Вітаю вас, це «Свобода Лайв», мене звати Власта Лазур. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що сьогодні о півдні на південному напрямку було знищено 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Офіційно російська сторона це не підтверджує, але військові пабліки і провоєнні телеграм-канали пишуть, що збиття справді сталося і вижити вдалося не всім. Збити відразу кілька бортів, тим паче таких як Су-34, завдання надскладне, говорять експерти. Востаннє щось подібне траплялося 13 травня. Тоді в Брянській області впали відразу 2 російські гелікоптери і 2 літаки. Секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що полювання за російськими винищувачами, які створювали проблеми для сил оборони на південному напрямку, велося протягом тривалого часу. До нашого ефіру долучається Юрій Ігнат. Я сподіваюся, з хвилини на хвилину ми його будемо вмикати, речник командування Повітряних сил України, і з ним ми детальніше проговоримо, що, власне, сталося і за яких обставин були збиті винищувачі Су-34. Сьогодні дуже багато про це писали медіа, і ми зараз спробуємо підбити певні підсумки. Юрій Ігнат вже долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Добрий вечір. Чи ви мене чуєте? Так, чую, добре. Так, чудово. Де саме винищувачі Су-34 були збиті? Я так розумію, що це південь, якщо точніше Херсонщина. Це південь нашої країни. Ну, зрозумійте правильно. Ми все сказали, що вважали за потрібне у пості, у дописі командувача повітряних сил. Тому, власне, маємо такий чудовий результат. Думаю, деталізувати тут більше нічого і не потрібно. Чудово зроблена операція нашими військовослужбовцями, керівництвом командувача повітряних сил. І не вперше таке вже відбувається нещодавно. Пам'ятаєте, літак Су-24М, який теж на Одещині набрався нахабності підлетіти близько до наших кордонів, відповідно, був збитий. Ну, так само і брянську історію теж пам'ятаєте. Тому, власне, хочуть, як то кажуть, включати барзометр, то хай далі летять. Але я думаю, що окупанти тепер будуть більш обачними у тому, що як завдавати удари і на тих напрямках, де, власне, це стається. Ви кажете, що це був південь, але за інформацією там низки пабліків в соцмережах і в Телеграмі, що це було неподалік від Кринок на лівобережжі Херсонщини, де в ЗСУ є плацдарм. Чи ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію? Ну, ми ніколи цього не робимо і не хочемо робити це зараз. Ми завжди вказуємо напрямок і не говоримо тип озброєння, яким збивається. Є відповідні шаблони, по яких працюємо. Я розумію, що хочеться деталізувати всього. Маємо таку інформацію. Я думаю, що окупанти, мабуть, уже на своїх пабліках все розписали більш детальніше, як вони це роблять, із надписом «Чорний день в історії ВКС», як вони там пишуть, чи «Вічного польота, браті». От в такому плані можна, думаю, дізнатися від ворога підтвердження того, що дійсно це сталося. Які завдання виконували ці винищувачі на півдні? Ну, виконують вони не лише на півдні, а по всій лінії бойового зіткнення. І завдають ударів і на Харківщині, і на східному напрямку. Керовані авіабомби, передусім, це КАБи, які вони застосовують. Все більше і більше, частіше і частіше. Їм потрібно для того, щоб випустити їх, підібратись ближче до лінії бойового зіткнення. Ну, це приблизно на 50 кілометрів вони підлітають, пускають ці бомби. І, відповідно, бомби планують до своєї цілі ще вглиб від лінії фронту, вглиб нашої території, десь на 20-25 кілометрів можуть долітати. Ну, коли ворог нахабніє так і хоче зробити це далі, тобто далі завдати удар вглиб нашої території, вони можуть підлетіти ближче, ну і відповідно можуть стати ціллю для нашої протиповітряної оборони, для зенітних ракетних комплексів повітряних сил. Ну, крім того, ракети, ви знаєте, Х-59 дуже часто ворог застосовується, теж той самий літак, винищувач бомбардувальник, в склад його входить 2 чоловіка, це пілот та штурман, які, власне, завдають цих ударів. А скажіть, будь ласка, це велика втрата 3 винищувачі Су-34 для російської армії? Це дуже велика втрата. Це дійсно чорний день, як вони там пишуть у себе в телеграм-каналах ворожих. Тому це один з найновіших літаків поряд з Су-35. Су-34 – потужна бойова машина, сучасна, оснащена потужним бортовим РЛС, озброєнням, про яке я казав, зокрема. Ну, також системами
іншими радіоелектронної боротьби, які встановили на цьому борту. Коштує десятки мільйонів доларів, там, якщо розбиратися, я думаю, не менше 50 така машина коштує. Тому для Росії втрата таких трьох винищувачів за один раз, за короткий проміжок часу, це надзвичайно взагалі болюча втрата і іміджова втрата, і серйозний удар по їхніх амбіціях, скажімо так. А вони були збиті одночасно в одному вильоті, чи це просто протягом сьогоднішнього дня відбувалося? Це відбувалося дуже швидко. Тому як це було і на півночі тоді з Брянського напрямку, там було 5 хвилин фактично. Скажіть, будь ласка, а що відомо про екіпаж? Що власне, ви сказали, що в кабіні по дві людини, вони приземлилися, чи що про них відомо? Ну, точно знати не можемо, то треба дивитися, що нам скаже наша розвідка, результати радіоперехватів. Так? Ну, є там різна інформація, що хтось катапультувався, але більшість, мабуть, не вижила таке, будемо сподіватися. Ну, таким чином, пізніше дізнаємося із їхніх там некрологів і так далі. Будемо бачити вже, що кого власне вдалося врятувати. Ну, плюс розраховуємо там на перехоплення радіопереговорів. Я вам дуже дякую. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Ми говорили про Су-34, три винищувачі, які сьогодні були збиті на півдні країни. Російські винищувачі. Дякую вам дуже. Російські війська просуваються у районі Авдіївки і Бахмута на Донеччині. Про це йдеться в нинішньому огляді Американського інституту вивчення війни, а в останньому звіті Генштабу йдеться про те, що на Бахмутському напрямку ЗСУ відбили 7 атак армії Росії, зокрема біля Богданівки, Кліщіївки і Андріївки Донецької області. Що просто зараз відбувається на сході? До нашого ефіру долучається Олексій Тарасенко, заступник командира 2-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади. Добрий вечір. Доброго вечора. Яка у вас ситуація на Бахмутському напрямку? Ви саме там перебуваєте, скажу для нашої аудиторії. Ситуація, в принципі, не змінюється за останні кілька тижнів. Єдине, що можу сказати, останні кілька днів спостерігаємо невелике зниження інтенсивності ворожих атак. Можливо, це пов'язано із погіршенням погоди черговим, можливо, і з тим, що все ж таки у противника понесені досить суттєві втрати у їх штурмових підрозділах першої лінії, і тому противник, скоріше за все, накопичується для проведення подальших штурмових дій. Але наразі вдалося, принаймні в смузі 5-ї окремої штурмової бригади, стабілізувати ситуацію, закріпитися на рубежах і, в принципі, вибудувати нормальну смугу для позиційної оборони. Олексію, раніше повідомлялося, що російська армія утримує на Бахмутському напрямку близько 80 тисяч військових. Виглядає так, що це така досить велика концентрація. Чи позначається це якось на наступі армії Росії? Чи відчувається це якось? Чи вони зараз в наступ не особливо йдуть? Ну, якби очевидно, що успіхи противника, вони продиктовані в першу чергу наявністю на даному напрямку сил, зокрема, просто банально штурмової піхоти, яка у них не закінчується поки що. Тобто вони можуть собі дозволити нести ті втрати, які вони несуть, дуже серйозні, і все ж таки просуватися вперед, вкидаючи свіжі підрозділи. Тобто, звісно, що це позначається, коли у противника просто влітку, наприклад, була чисельність нехай і вища, ніж у підрозділів Збройних сил на даному напрямку, але все ж таки не критично вища. Ми бачили, що він не здатний перейти в наступ. Наразі концентрація військ така, що противнику вдалося досягти певних успіхів виключно за рахунок того, що він має дуже суттєву перевагу в свіжій живій силі. А в полон там потрапляють російські військові? Якщо так, то що вони вам розповідають? Які в них настрої? Звісно, потрапляють. В принципі, в полон потрапляють звичайні солдати, в основному максимум сержанти, які кілька діб виконувало бойове завдання в наступі чи в обороні, неважливо. Вони потрапляють в такому стані, що вони якби
іншого настрою, крім того, щоб відпочити і десь зігрітися, не мають. Тому важко судити про загальні настрої противника на даному напрямку. Ті полонені, які потрапляють, зокрема, до мене на перші допити, безпосередньо в той же день, як вони потрапили в полон, вони дуже змучені завжди, вони виснажені і вони не, ну, очевидно, в тому стані, не в тому стані, щоб якось адекватно можна було оцінити їх настрої. Олексію, тема цього тижня, мабуть, ви бачите і чули із новин, це видно. Тема тижня – це мобілізація. Ви, мабуть, чули на прес-конференції, заявляв Володимир Зеленський про те, що він думає над тим, щоб мобілізувати 400-500 тисяч людей. Чи очікують військові нового закону про мобілізацію? І взагалі, що у війську, от безпосередньо ваші побратими і колеги, що говорять про потреби мобілізації? Наскільки ці потреби є суттєвими? Чесно кажучи, у нас немає часу відслідковувати новини і суттєво вдаватися в деталі нових законопроєктів, але це настільки очевидна у військах проблема, що навіть ніхто це не обговорює. Очевидно, що підрозділи виснажені, знекровлені, люди вкрай втомлені за півтора-два роки безперервного виконання бойових завдань, без ротації, без відпочинку належного. Тому у військах це здається очевидним і незворотнім кроком серйозна суттєва мобілізація не, скажімо так, 50-55-річних чоловіків із купою проблем зі здоров'ям, а молодих чоловіків, які дійсно суттєво посилять угрупування Збройних сил і дозволять як надійно тримати оборону, так і на певних напрямках виконувати наступальні завдання. Тобто у вас навіть на вашому напрямку і у ваших підрозділів брак військових, я правильно розумію, бракує? Він не просто брак, він досить критичний брак. І те поповнення несуттєве, яке приходить в підрозділи, воно, по-перше, вкрай неякісне, як по рівню підготовки, так і по, ну, як я вже сказав, віковий середній вік людей, які приходять навіть в штурмову піхоту, 50 років. Тобто важко казати про те, що це якось впливає на ситуацію позитивно. Дуже суттєвий брак людей, очевидно, і це перша проблема, яка насправді зараз є в Збройних силах. Навіть більш важлива, ніж брак боєприпасів. Скажіть, будь ласка, а з чим пов'язана, ось ви сказали про неякісну підготовку? Тому що дуже швидко готують, чи просто люди приходять немотивовані і не можуть підготуватися через це? Напевно, брак мотивації, так, в першу чергу. Тобто це вже не ті люди, які за власною, в основному, волею добровільно прийшли для того, щоб дійсно там знищувати ворога. У них немає цього заряду мотивації. Ну і звісно, що терміни підготовки, вони завжди були короткі, але їх можна використовувати по-різному. Коли люди хочуть навчитися, вони навіть за тиждень готуються і підвищують свій рівень досить суттєво. Якщо головне завдання, якби десь більше відпочити, менше провести часу у холоді і у багнюці, то, звісно, що якість підготовки падає. Я вам дуже дякую за коментар. Олексій Тарасенко, заступник командира штурмового батальйону, 2-го штурмового батальйону, 5-ї окремої штурмової бригади, був на Радіо Свобода з Бахмутського напрямку, до нас наживо вмикався. Дякую дуже. Що, якщо Росія переможе? З таким заголовком на цьому тижні вийшла публікація в авторитетній британській газеті Financial Times. Автори констатують, Захід відновлює 15-річне умиротворення путінської агресії. Обсяг західної допомоги Україні за останній місяць упав майже на 90% порівняно з роком раніше. Сполучені Штати, Євросоюз не змогли затвердити додаткові кошти для України, а тамтешнім виборцям набридла війна. Financial Times зазначає, що сценарій перемоги Росії стає дедалі правдоподібнішим і називає 5 жахливих наслідків для світу і безпосередньо для України.
По-перше, Росія буде вершити над українцями, як ідеться в публікації, страшне правосуддя переможця, продовжуючи масові страти, тортури, зґвалтування і викрадення дітей. Українські біженці знову кинуться до Європи, але цього разу назавжди. По-друге, на заході України може вижити вільна держава, заявив колишній британський дипломат Пітер Рікетс. Вона навіть може вступити до Євросоюзу, пише Financial Times, але при цьому вона не буде захищена від повторних російських атак, незалежно від підписаних із Росією угод. По-третє, Росія контролюватиме близько чверті світового експорту пшениці і буде використовувати продовольство як зброю. Успіх Путіна заохотить інші країни, які зацікавлені у вторгненні в сусідню державу, зокрема Китай, Венесуелу, Азербайджан, саму Росію. Кремль побудував військову економіку, населення терпить війну, тому Путін може продовжити агресію проти сусідніх країн. Видання, до речі, радить прем'єру Угорщини Віктору Орбану замислитися над цим, оскільки Угорщина межує з Україною. Ну і по-п'яте, дискредитоване НАТО переживе найсерйозніше випробовування. Путін намагатиметься довести, що НАТО і Євросоюз не впораються із новими викликами. Financial Times припускає, що у разі нападу Росії на країни Балтії НАТО, ймовірно, відправило би туди війська. Але після перших загиблих крайні праві партії вимагатимуть миру, а західні країни можуть відступити, щоб уникнути ядерної ескалації. Ось такими бачить сценарій британська газета у разі, якщо Захід піде на поступки Путіну і дасть йому перемогти. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Слухайте, ну досить песимістичний насправді сценарій описує британська преса. І не тільки британська, інші західні теж видання подібне пишуть. Що ви думаєте про цей сценарій? Наскільки він вірогідний і за яких умов він може справдитися повністю або частково? Ну, сценарій реалістичний і сам заголовок говорить сам за себе. Якщо переможе в Росії, то і далі подається вірогідносний прогноз розвитку подій не тільки для України, а й для світу в цілому. І я б сказав, що він навіть досить стриманий у своїх оцінках. Українські експерти вже давно говорять про те, що для Путіна це не тільки це першим ділом не війна проти України, не і за метою завоювання земель і територій, а це війна проти існуючого світоустрою. Фактично в 2014-му, 2008-му і 2014-му Путін проводив тестування світоустрію тієї системи безпеки міжнародної, яка була сформована після Другої світової війни, і дійшов висновку, що дійсно її можна порушити. І от передвістям вторгнення в Україну у 22-му році став так званий ультиматум НАТО, який Путін і його комарілья висунули Північно-Атлантичному альянсу, де фактично говорили, вимагали капітуляції не просто Україні, не казали, віддайте нам Україну і тоді ми заспокоїмося, а заявили свої територіальні претензії на всю Східну і Центральну Європу, заявили про своє бажання розпоряджатися в світі не на основі міжнародного права, багатосторонніх угод, а на основі права сили. І ну, вже тоді слід було замислитися. Безумовно, сильним кроком було те, що після тривалих, досить тривалих роздумів Західний світ, Сполучені Штати відкинули цей путінський шантаж. Але крім словесної реакції, потрібна була реакція і реакція дією. І от допомога Україні в битві до перемоги, вибачте за тавтологію, є саме таким практичним
підтвердженням позиції Альянсу. Але, пане Лакійчук, але обсяги військової допомоги падають за останні місяці року буквально на 90%. Це Кільський інститут економіки порахував. Це ж не можна не помічати, і очевидно, це теж про щось свідчить. Ну, це свідчить, це в даному випадку це порівняння йде місяць в місяць, фактично. Тобто грудень на грудень 22-го і 23-го року. Там треба пам'ятати, що в грудні 22-го року це був початок там, до такої до певної міри підйому тієї допомоги, яка масштабної допомоги України, коли прийняті були рішення про передачу танків, передачу боєприпасів багатотисячних партій, про передачу озброєння для українського контрнаступу. А в грудень 2003-го ми входимо зараз в такі досить системні кризи, коли і Північно-Атлантичний альянс значною мірою, Європейський Союз, пардон, не Північно-Атлантичний альянс, значною мірою не справився зі своїми зобов'язаннями, які на себе він взяв, і вже визнає, що десь вони прорахувались. Входимо, коли ключовий партнер безпекові допоможе, наші Сполучені Штати, в такій внутрішньополітичній кризі, в яку втягнута Україна виявилася. І ну, результат, не зважаючи на те, що багато європейських країн намагаються, розуміючи ту ситуацію, в яку ми потрапили, Нідерланди, Швеція і Фінляндія, намагаються надати такі термінові максимальні пакети допомоги, розуміючи, що великі партнери зараз перебувають у внутрішньополітичній кризі. Тим не менше, зрозумілих причин, допомога серйозно просідає. Є надія і, ну, не хочу казати впевненість, але є надія, що з початку 23-го року ситуація зміниться, можливо, і радикально. Це стосується і допомоги ЄС. А радикально в який бік? В який бік радикально зміниться? Це значить, що перше, Євросоюз подолає вето на допомогу тих 50 мільярдів. Але це ж не військова допомога, правильно? Це не військова допомога, але в даному випадку мова йде ж про допомогу Україні в цілому. Якщо ми говоримо про суто військову допомогу, то говорити про те, що на порядок відмінність є між груднем 22-го і груднем 23-го, ну це не зовсім буде точно. От. А якщо говорити про військово-економічну допомогу в цілому, тобто і державі Україні, на підтримку держави України, ті мільярди, які виділяли Сполучені Штати і які виділяв Європейський Союз, то, звісно, тут у нас не просідання, ну, а навіть кризова ситуація. І я думаю, що уряд України вже думає над планом Б, щонайменше на найближчі 2-3 місяці. Тому що ситуація критична. А скажіть, будь ласка, а ось, власне, сам факт появи в західній пресі ось таких сценаріїв, а що раптом, що буде, якщо Росія переможе? Або ось Блумберг писав, до чого готуватися Заходу, якщо Росія переможе? Сам факт таких сценаріїв, він про що говорить? Це я перепрошую, паніка така в медіа, та? Дуже часто українські експерти воліють казати, що це, мовляв, це просто паніка, не звертайте увагу. Чи все-таки це наслідок якихось конкретних дій і якісь дуже реалістичні очікування? Ну, бачите, у нас українці всі такі, то кричать, що в нас, про нас забули на Заході і про нас не згадують, ага, то як починають згадувати, починають лякатись, що ж там відбувається на Заході. Насправді це рефлексія, і це добре, що західна аналітична думка, а за нею і політики змушені підтягуватись, рефлексує на ситуацію довкола України і аналізує перебіг війни і можливі її результати не тільки в контексті якогось далекого конфлікту між Росією і Україною на краю Ойкумени, а й на результати
для себе. І ці результати у випадку російської перемоги для здравих аналітиків не подобаються зовсім нікому. І це, повторюсь, за аналітиками, за експертною думкою підтягуються політики, які читають цю інформацію, яку кладуть на стіл не тільки розвідувальні служби, а й їхні аналітичні органи. Ну, бо за великим рахунком твереза оцінка ситуації спонукає наших партнерів до дій. Зважу також, що і частина цієї інформації, яка піднімається в контексті російсько-української війни, там є і некомпліментарне, прямо скажем, російська пропагандистська машина не зупиняється, яка намагається переконати наших союзників в тому, що краще не допомагати Україні і залишити це на поталу Росії. І борються дві таких позиції, здрава і фальшива, так скажемо. І останнє питання, воно теж буде стосуватися публікацій в західних медіа. Ну от на початку тижня Більд опублікував теж публікацію, німецьке видання, з посиланням на дані розвідки про те, що Путін має намір до кінця 24-го року захопити повністю Луганщину, Донеччину. До кінця 26-го має намір захопити ще три великі українські міста – Харків, Дніпро і Запоріжжя. І ви знаєте, ми тут нещодавно з соціологами говорили, невдовзі вийде це інтерв'ю, але вони посилаючись на дані економістів, кажуть, що ось недарма, власне, ця цифра вийшла до 26-го року, тому що російська економіка от зараз має такі можливості витягнути цю війну саме до 26-го року, а потім занепасти. От чи погоджуєтеся ви з такими прогнозами, поясненнями, точніше? А по-друге, ну дійсно, чому саме до 26-го? І що означає, і наскільки Путін матиме сили, і наскільки йому дозволить Захід імплементувати, так би мовити, реалізувати ці плани? Ну, що стосується економічної складової, то цілком на правильному шляху. Ми на стратегії 21 аналізували також. Зараз росіяни, у них економічне планування на п'ятирічку. І згідно з планами соціально-економічного розвитку РФ, то основні фінансові витрати на війну у цей пік вони планують на 2024-2025 рік з поступовим спадом далі. Тобто це свідчить, що вони нас сьогодні бачать, що їм доведеться щонайменше 2 роки доведеться воювати. І це з врахуванням того, що бюджети можуть коригуватись потім. Що стосується того, що ми бачили в Більді, ну, треба зрозуміти, з одного боку, Більд – це такий собі таблоїд, не особливо серйозний. Тим не менше, якщо пригадати, коли багато і політиків, і громадян в Україні тут піддавали, ну, і щонайменше з посмішкою зустрічали публікацію в січні 22-го року в Більді плану нападу Росії на Україну, виявилось, що там та карта якраз на 90% співпадає з реальністю. Картинка реалістична. Тут питання в тому, знаєте, я б начальнику сказав, вони ж не покладаються там на що. Це я б сказав, дай мені документ, з якого ти взяв, тому що важливі деталі. Що це за план, що це за документи, тоді я тобі скажу, що це задання. Ну, тут такого немає, ну, тому у мене тільки є припущення, що, судячи з картинки, це, якщо це дійсно взято з російських якихось джерел, то це може бути план наступальної операції. Як правило, це стратегічної наступальної операції, як правило, це перша задача і наступна задача. От вони відповідають приблизно тим рубежам, які надруковані в цій карті. Але треба розуміти, що план операції – це не план війни. Вони дещо відрізняються
Тобто треба спочатку досягнути результату першої задачі, щоб перейти до виконання наступної задачі. А от я думаю, що Збройні сили України завадять Росії виконати план цієї до здобутої більтом чи джерелами більту наступальної операції, як вони вже завадили росіянам досягнути успіху не одної наступальної операції за ці 2 роки. Я вам дуже вдячна за коментар. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го століття», був на Радіо Свобода. Дякую. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, поставте лайк цій трансляції. У такий спосіб ви підтримуєте нашу роботу. А ми переходимо до наступної теми. Давній творчий соратник Володимира Зеленського, засновник і генпродюсер Ліги сміху Наум Баруля, має бізнес в Криму, який він оформив вже за російськими законами, і має також громадянство Росії, від якого за 10 років війни не відмовився. Це з'ясували наші колеги, журналісти програми «Схеми». Журналістам вдалося встановити, що у квітні 2009 року російська міграційна служба видала Науму Барулі російський паспорт. Продюсеру тоді було 49 років. Після початку війни на Донбасі, окупації Криму, Баруля повернувся в Україну з Москви і уклав партнерство з студією «95-й квартал» на чолі з Володимиром Зеленським. Разом вони займалися виробництвом серіалів для комерційних телеканалів. Баруля їздив в окупований Крим аж до 2019 року включно. При цьому для заїзду на півострів він використовував російський паспорт. В Криму Баруля володіє бізнесом і нерухомістю. Усе своє майно на півострові він перереєстрував за російським законодавством. І попри повномасштабну війну, його ресторан у Судаку досі працює і сплачує податки до бюджету Росії. Цікаво, що до 2019 року співвласницею кримського бізнесу Барулі була його донька Ірина Борзова. А в 2019-му вона обралася до Верховної Ради депутаткою від «Слуги народу». Її чоловік, тобто зять Наума Барулі Сергій Борзов, у 2020 році Володимиром Зеленським був призначений керівником Вінницької області. Журналісти також виявили, що Наум Баруля, маючи громадянство Росії і бізнес в окупації, влітку вже цього року подав заявку на державне фінансування в Україні свого нового комедійного серіалу, попри те, що участь громадян Росії заборонена умовами конкурсу. Заявка на майже 32 мільйони гривень з бюджету перемогла, але зрештою контракт не був укладений, тому що Наум Баруля відкликав свою заявку. Це сталося на тлі скандалу, що тоді розгорівся. Я нагадаю, багато хто в Україні не підтримав ідею державного фінансування фільмів і серіалів, допоки тут триває війна. Далі ми вам покажемо короткий уривок із розслідування про Наума Барулю, а потім ми це все обговоримо детально. 3 роки тому ми сиділи в офісі кварталу. Андрій Чевурін, Андрюша Яковлєв, Володя Зеленський, брати Шефіри. Придумали формат Ліги сміху. Це український продюсер Наум Баруля. Давній творчий партнер та соратник Володимира Зеленського. До 2014 року Баруля був тісно пов'язаний з російським КВК та організовував виступи команд УРФ та Криму. В Москві я провів дуже хороші, якщо не кращі роки свого життя. Після Революції Гідності Баруля повернувся у Київ та почав співпрацювати з 95-м кварталом на чолі з майбутнім президентом. Разом вони створили гумористичне шоу «Ліга сміху» та низку українських ситкомів. Перемігши на виборах, Зеленський привів у владу і своє творче оточення. Зокрема, донька продюсера Ірина Борзова обралась у Верховну Раду від «Слуги народу». Дякую за довіру. Її чоловіка, зятя Наума Барулі, Зеленський підвищив до голови Вінницької області. Я не буду кабінетним інтернет-губернатором, я буду в полі, на дорозі, в лікарні, школі та на стадіоні. Як з'ясували схеми, в окупованому Криму у цієї родини залишився ресторанний бізнес. Попри повномасштабну війну, він продовжує працювати і сплачувати сотні тисяч рублів у бюджет країни-агресорки. Залишатися у правовому полі РФ, розвиваючи власний бізнес в окупації, українському телепродюсеру допомагає чинний російський паспорт, який у нього знайшли журналісти схем. Як українському продюсеру з російським паспортом та діючим бізнесом в Криму вдається продовжувати створювати масштабні телевізійні шоу в Україні? Це Ліга сміху! Знімати патріотичні серіали. Надо було збирати тривожну валізу, а не вальяжну, Ір!
та навіть претендувати на десятки мільйонів бюджетних гривень на фінансування своєї творчості. Я президента знаю достатньо багато років. Вот с надеждой на это интересное мы и начинаем КВН. Наум Баруля тривалий час був другою людиною у клубі веселих та кмітливих після російського ведучого Олександра Маслякова. 15 років він пропрацював у Москві, з яких 8 – генеральним директором російської компанії «Амік», що продюсує КВК. В Москві я провів дуже хороші, якщо не кращі роки. Після початку війни на Донбасі та окупації Криму Баруля повернувся в Україну та уклав партнерство зі студією «95 квартал» на чолі з Володимиром Зеленським. Зустрів Зеленського. Ми з ним вирішили робити цю лігу сміху. Володимир Зеленський був одним із засновників та постійним ведучим турніру коміків «Ліга сміху» впритул до свого висування в президенти. Коломойський продав «Приватбанк». Більше я йому руки не подам. Видит Бог, я этого не хотел. Повне розслідування можна подивитися на ютуб-каналі Радіо Свобода. А з нами на зв'язку Ольга Івлєва, авторка розслідування. Олю, добрий вечір. Добрий день. А чому ви взагалі звернули увагу ось на Наума Барулю? Ну, багато людей в Україні має російський паспорт. До речі, багато хто, можливо, намагається позбутися цього паспорту, але, можливо, в нього не виходить, тому що це дуже тривалий процес, ми знаємо. Баруля не чиновник, не посадовець. Можливо, хтось з нашої аудиторії не розуміє. Чому це така суспільно важлива тема? Чому ви за неї взялися? Ми довгий час моніторили і продовжуємо моніторити народних депутатів, їхні зв'язки з Росією, їхній бізнес в Росії, їхній незаконний перетин кордону і перебування на півострові в Криму після 2014 року. І так ми натрапили на кейс Ірини Борзової, ми досліджували її та статки, власність її родини. І так ми вийшли на її батька Наума Барулю. У Ірини Борзової, її чоловіка, ми не знайшли паспорт. Наразі вона російський паспорт. Наразі вона народна депутатка від «Слуги народу», а її чоловік – очільник Вінницької області. Але ось батько у 2009 році отримав паспорт і вже після 2014 року переєстрував свій бізнес. Чому це важливо? Бо довгий час Наум Баруля працював у Москві, обзавівся контактами і наразі з Олександром Масляковим. І наразі він у українському гумористичному просторі, він є сірим кардиналом, скажімо так. Він досить впливова людина, яка впливає зараз на медіапростір. І виходить, що він цікавий нам з двох сторін. З одної сторони, він має вплив на медіапростір, на формування. Він робить проекти, яких дивляться в Україні мільйони людей. А з іншого боку, його родичі, після того, як пан Зеленський, його бізнес-партнер до 2019 року, коли пан Зеленський переміг на виборах, його родичі отримали певну владу або підвищились у цій владі, тобто стали або народними депутатами, або очільниками цілої області. Тому ось нам ця персона була цікава. Тоді два питання. Перше, чи говорили ви безпосередньо з його родичами, з Іриною Борзовою, народною депутаткою від «Слуги народу», і її чоловіком Сергієм Борзовим, який очолює Вінницьку область? Так, після дзвінка самому Науму Барулі ми подзвонили, списалися також з його родичами. Телефон, на жаль, телефонні дзвінки не відповідали, але у повідомленні нам Сергій Борзов відповів, що це фактично його не стосується, і якогось фактажу він не надав конкретних відповідей. Також не надала конкретних відповідей і Ірина Борзова. Вона переписувалася, але всі її повідомлення зводилися до того, що вона любить свого батька, що вона вдячна їм за життя і так далі. Тобто конкретних відповідей на конкретні питання щодо російського паспорту, щодо бізнес-активів, працюючого бізнесу та перереєстрації свого майна за російськими законами, фактично визнавши юрисдикцію Росії на окупованому українському півострові, жодної відповіді ми не отримали. І навіть після виходу розслідування ми очікували.
А от що сказав тоді сам Наум Баруля? Чи, по-перше, чи визнав він, що в нього є російський паспорт, і чи визнав він, що в нього є бізнес в окупованому Криму, який сплачує податки до російського бюджету? Так, коли ми зібрали всі докази, в нас були документи з офіційних російських реєстрів, неофіційних, ми подзвонили Науму Барулі. Я не можу сказати, що він не коментував, він був з нами у діалозі, але також фактично він ні на що не відповів. Щодо бізнесу, він сказав, що він його не контролює і він їм не цікавиться, тобто він не знає, що зараз у Судаку. Щодо паспорту, він категорично не хотів відповідати на питання, чи є, чи ні. Він не спростовував і не підтверджував. Один з аргументів його – це було те, що в нього наразі є родичі в Криму, в яких можуть бути проблеми. Але щодо якихось там питань конкретних щодо переєстрації майна, переєстрації бізнесу, ведення бізнесу, плати податків, на жаль, пан Наум Баруля не відповів під час зйомок, та після теж ми очікували на якусь відповідь, на якусь реакцію, її немає. А наскільки, чи вдалося з'ясувати, наскільки він зараз близький з Володимиром Зеленським, якщо раніше їх пов'язував досить відомий і великий бізнес, це там кінопроекти, телевізійні проекти, то чи пов'язує їх щось зараз? Ну, ми точно можемо казати, що він екс-бізнес-партнер, тобто в реєстрі можна відкрити і побачити, що вони бізнес-партнери, але після 2019 року, коли пан Зеленський вийшов, став президентом, він вийшов зі своїх компаній і вже перестав бути. Але зараз його дітище, скажімо так, 95-й квартал, активно співпрацює з Drive Production щодо виготовлення серіалів. Тобто його компанія, основна пана Зеленського, співпрацює у виготовленні певних продуктів. Тому співпраця певна є. Зараз вони продовжують і пан Баруля, і пан Володимир Зеленський бути співвласниками торгівельних марок «Ліга У», «Країна У», «Ліга Сміху» і так далі. А також зараз пан Зеленський має певні дивіденди від Drive Production. Це вказано в останній декларації, опублікованій президентом у 2020 році. Тобто він Drive Production вказував. Зараз щодо цього ми будемо бачити вже в свіжій декларації. Ми її очікуємо і побачимо певні зв'язки або їх відсутність. І от що виходить, що Наум Баруля, він фактично має громадянство Росії, має бізнес в окупації, і перебуваючи тут, він ще намагається отримувати якісь державні бюджетні гроші. Зокрема, ви зазначаєте, що він подав заявку на державне фінансування в Україні свого нового комедійного серіалу. І чи правильно я розумію, що якби тоді на тлі зовсім іншого проєкту, здається, проєкт Юрія Горбунова, коли вони хотіли знімати серіал «Інгулець», на тлі цього виник великий скандал, і суспільство казало, ну, перестаньте фінансувати за бюджетні гроші серіали, гроші треба на фронті для війни. Тобто, якби той скандал не розгорівся, то чи правильно я розумію, що Наум Баруля цілком і прогнозовано міг знімати фільми за державні гроші? Абсолютно. Нас це теж дуже здивувало, бо людина з російським паспортом, активним бізнесом в окупованому Криму, претендувала на бюджетні гроші. Те, що на нього вплинув фактично, на його рішення вийти, відмовитися від заявки скандал з «Інгульцем», підтверджують факти. Тобто в нас є заява пана Барулі до державного підприємства, яка датована наступним днем після опублікування тендеру і розкриття кошторису на серіал «Інгулець». Тобто, коли опублікували тендер щодо «Інгульця», люди побачили, яка велика сума, понад 30 мільйонів гривень на знімання українського серіалу. І це обурило суспільство. І пан Наум Баруля на наступний день відмовився. В нас теж є ця лист-відмова. Плюс якимось дивним чином пан Наум Баруля виграв, перш за все, цей конкурс. Бо умови конкурсу чітко прописані були. І там заборонялася участь російського громадянина України з російським паспортом або юридична особа, яка пов'язана з країною-агресоркою. Але попри це, чомусь державне підприємство погодило заявку Drive Production на чолі з Наумом Барулою та визнало їх переможцем. Як там проходять якісь перевірки, як вони спілкуються, досліджують якісь документи, зараз досі не зрозуміло. Тому, тут було два моменти. Перший, як він виграв цей конкурс, а другий,
він відмовився саме після скандалу. І невідомо, чи відмовився він би, якби цього скандалу не було. Очевидно, що відкрите питання залишається. Ми, звісно, готові надати можливість відповісти в Офісі Президента. Чи знав Володимир Зеленський, що його бізнес-партнер має російське громадянство, бізнес в окупованому Криму, і при цьому претендує на державне фінансування за рахунок українських платників податків? Це, мені здається, дуже цікаве і суспільно важливе питання. Дякую дуже. Дуже Оля Івлєва, журналістка програми «Схеми» Радіо Свобода, і її матеріал ви можете знайти на Ютубі під назвою «Російський слід у лізі сміху». Давній соратник Зеленського виявився громадянином Росії із бізнесом у Криму. Дякую, Олю. У нас на цьому все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції і побачимося в понеділок.